окрім Гербера, ще є дрон Пародія. Це крилоподібний дрон, який з фанери, з двигуном внутрішнього згорання, який може літати там на відстань 400 кілометрів, і при цьому теж має цю лінзу, яка створює імітацію прольоту великого борта. Тому, в принципі, вони, по суті, не несуть загрози. Але ж, знову-таки, треба зрозуміти, що Росія – це терорист. І були випадки, коли в такі імітаційні дрони закладалась вибухівка. Для чого? Для того, щоб коли мобільні вогневі групи або там військові, які прибирають оцей хлам з нашої землі, можуть підірватися. Тому є певні процедури щодо знешкодження всіх цих об'єктів, які приземляються або за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, або за рахунок безпосередньо засобів ураження.